Світлофора на Якорі не буде. Таке рішення прийняли члени комісії з питань безпеки дорожнього руху 4 грудня. Присутні розглянули петицію від мешканки Мізу, яка наголошує, що світлофор при в'їзді в місто потрібен через небезпечну ситуацію на перехресті. Додатково розглянули ще одну петицію про вимогу встановити знак пішохідного переходу на відрізку дороги від проспекту Григорівського десанту 19 до вулиці Шевченка 9. Всього на комісії обговорили 12 питань, в тому числі звернення від керівництва АШГ та від голів трьох ОСББ. Детальніше про пропозиції містян щодо зміни руху транспорту в Южному дізнавалась Юля Гринишина. Варіант встановити третій світлофорний вузол на перехресті біля Якоря відхилений. Про небезпеку на цій ділянці дороги містяни акцентують увагу з липня. Тоді офіційно мешканка Мізу Вікторія Давидова написала петицію до управлінців, аби ті посприяли у вирішенні проблеми і встановили світлофор. На комісії з питань безпеки дорожнього руху думки з цього приводу розділились. В результаті уникнути аварійних ситуацій на перехресті комісія вирішила в інший спосіб. Прийнято рішення просто провести реконструкцію, внести зміни в проект цієї розв'язки, цього перекрестка, дополнительно організувати по Староніколаївське шосе, дополнительну полосу з правої сторони, з якої можна повернути направо, тобто ні у кого там питань не буде виникати з правим поворотом. І в той період, це в робочі дні, в то час, коли йде виїзд і заїзд транспорту з працівниками підприємств, встановити дополнительний знак, щоб буде стара, зі Староніколаївської дороги, там не буде поворота наліво, тобто треба буде повернути направо, проїхати до заправки Shell і там розвернутися. Для того, щоб це легко можна було зробити, тобто буде розширена правая полоса, как я уже говорил, по Староніколаївському шоссе. И дополнительно, мы сейчас посмотрим технические возможности, расширить еще полосу дополнительную разгонную для движения по въезду по Григорьевского десанта. Ще одна ділянка дороги, яку южненці називають небезпечною – від будинку 19 по проспекту Григорівського десанту до будинку 9 по вулиці Шевченка. Автор петиції від 7 жовтня вказує – на перехресті біля магазину «Ділон» відсутні пішохідні переходи та доріжки безпеки. Міськраді петицію підтримали. Зміни руху на цій проїжджій частині будуть передбачені на 2019 рік. Розглянула комісія і звернення від Надії Гузик, директора АШГ. За її словами, біля центрального входу школи утворилася небезпечна ділянка. З літа там розгорнулось будівництво. Закрит центральний вход зараз, тому що там перекрита дорога, там діюча дорога, куди під'їжджають машини, і ученики всі входять тільки з бокових ворот, з бокових там проходів. Під'їжджають машини батьків. У нас є карманы, вони туди ставлять машини. Ребенок виходить і всі сплошним потоком, з половини восьмого до восьми, це сплошний поток учеников йде через дорогу. Да, є там пішохідний перехід возле церкви. Но если машина остановилась вот туда, ближе к дому 12, то, конечно, никто не будет идти до этого перехода. Питання члени комісії перенесли на доопрацювання. Планують особисто вийти на місце, аби проаналізувати ситуацію на відрізку дороги. А от пропозиції щодо обмеження руху у дворах будинків 21 і 26 по проспекту Миру та 13 по вулиці Будівельників члени комісії підтримали одноголосно. Мова йде про встановлення знаків «Житлова зона» та «Рух заборонено». Очень надеюсь на то, что в летний период времени мы вопрос этот урегулируем, потому что действительно это переходят все границы. Невозможно подъехать, невозможно встать, невозможно крупногабаритный транспорт. Это вообще мы сами должны приобрести знак и установить его. Ну, мне кажется, это не такая большая проблема. Я думаю, что это все-таки жители дома будут довольны, потому что они же сами, подъезжая к дому после работы, не могут оставить машину даже на 2 часа. Тому що в літній період це все заставлено віддихаючими. Наш двор на сьогоднішній день є сквозним проїздом к детскому саду, подъезд, к школе второй. А из-за проблемы спуска с подъездов, что дети, люди, жильцы все выходят сразу, попадают на проезжую часть, у нас много было нюансов и
несколько случаев даже, что немножко цепляли детей машины, да, не обращают внимания. Да, были поначалу установлены лежачие полицейские, но по просьбе и жалобе одного из жителей их демонтировали. Поэтому мы решили на общем собрании, что как возможность уйти от этой проблемы сквозного проезда, постоянно загружен двор, дети выбегают, у нас отличная детская площадка, на которой очень много детей. Они выбегают с подъезда, не задумываясь о том, что может ехать машина. Водитель не всегда может это увидеть, потому что форма проезжей части в виде дуги. Зміни руху транспорту, затверджені на комісії 4 листопада, планують впровадити в 2019 році.